Відміна сплати обов'язкового 2% пенсійного збору при купівлі валюти передусім дасть можливість заощаджувати. Думаю, позитивно. Ну, ми думаємо, що в банківських, мабуть, структурах, і люди більше будуть довіряти банкам, ніж валютчикам. Більше буду в банках брати, тому що 2% як не як. І валютчикам це, звісно, гірше, менше наварю. Для людей це краще, звісно. В банку, звичайно, краще купувати, ніж на чорному ринку, і, можливо, буде якась користь людям. Експерти теж ставляться до цього позитивно. Переконані, пенсійний збір при обміні валют – не що інше, як рудимент. Я не думаю, що це відобразиться на купівельній спроможності громадян, тому що фактично курс вирівнявся банківський і курс чорного ринку, вони співпали, вони стали однакові. Просто на сьогоднішній день ця міра була вже застарілою, 2% пенсійного фонду, її потрібно було відміняти давно. Нарешті наші законодавці прийняли те, чого ринок чекав вже мінімум 2 роки. Як правило, в нас впроваджуються такі зміни дуже оперативно по збільшенню податкового навантаження, а відміняються досить повільно в бюджетному процесі. На сьогоднішній день, я думаю, що ринок просто прийшов до того, чого чекало населення. Ця міра була тимчасовою, і вона не зменшила попит на іноземну валюту. Вона не привела до того, чого від неї очікували. Тому її відміна, вона впливає позитивно в рамках вартості валюти. Але на вартість валюти впливає більше не пенсійний фонд, не плата в пенсійний фонд, а на вартість валюти впливають абсолютно інші чинники. І в першу чергу наша економіка. Економісти переконані, створення нормальних конкурентних умов позитивно позначиться і на роботі банків. Нівелюється така заслонка, яка складала 2%. 2% – це подекуди сума значна. І просте населення, яке змушене було економити на кожній копійці, воно бігло до людей, які займаються теж валютою, для того, щоб бути спокійним і зберегти деякі кошти для себе, для власних потреб. Оскільки зараз вся ситуація завдяки Національному банку вирівнюється, то дає можливість населенню бігти в банки і робити ці операції в банку. Зараз ця ситуація спрощується і дозволяє населенню не вибирати, а діяти в своїх інтересах і відкрито працювати із банком. До того ж, відтепер можна продавати банку валюту на суму до 150 тисяч гривень без посвідчення особи. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий для інформаційного випуску.